Вітаю, друзі, з магазину зброї «Прапорщик». Знову я приїхав до майстра Володі тут на Січових стрільців 81. І так сталося, що один з відвідувачів купував доволі цікавий зразок, який я ще особисто в руках і тримав. Тримав я бойовий зразок в армії. Це польський грот. Отакий от кейс, до речі, італійський. Тут є у нього таке обозначення «Фабрика броні». І всередині в поролончику лежить сам грот з 10-дюймовим стволом і додатковий ствол. Зараз я все витягну і спробую вам трошки показати, розказати, що до чого, як. Так, що тут лишнє? Це я теж витягую, і це я теж витягую. Все. Кейс відкладаємо і будемо дивитися сам карабін. Ось в такому вигляді він уже є, тому що він вже проданий, за нього внесений задаток. Сподіваюся, що Сергій, здається, звати власника, не буде проти, що я показую на його карабіні цей невеличкий огляд. Він хотів собі сушки, я порадив брати саме пікатіньку, щоб він ставив зразу на пікатіні. Тут ще, до речі, десь ось рукоятка є на пікатіні, але не ставили. Він, до речі, шульга. Як бачите, Володя майстер вже переніс вікно викиду гільз з правого боку на лівий, тобто і відбивач гільз теж зліва зараз стоїть. Личина перевернута, і зараз про це більш детальніше розкажу. Що в комплекті? В комплекті, як я сказав, сам карабін, 10-дюймовий ствол. Тут встановлено саунд-модератор Ace Ultra. І також 16-дюймовий ствол. І вже власник теж, ну, я теж йому так трошки порадив, я сам дивився. Глушник Nielsen Sonic 40. Він на частково інтегрований, напівінтегрований глушник. Про це теж зараз трохи скажу. Ручка, я не знаю, була в комплекті чи ні. Вона запакована і схоже, що такий самий пакет, як і інші. Можливо, це в комплекті рукоятка йде, я, чесно кажучи, не знаю. Також іде три магазини прозорі. Про це теж покажу. І вже лишилось два комплекти дульних пристроїв, полум'ягасники з контргайками. Один, я так розумію, при сертифікації було замінено, а другий – це вже майстер тут в магазині по замовленню покупця, власника, замінив. Тобто в запасі лишилось два полум'ягасника і отакий хендстопер, тобто упор для пальця, трошки зняли, тому що накладки, які були знизу, і хендстопер спереду, встановили сошки на пікатіні, тому упор зняли. Це я теж зараз покажу. Так, ще в комплекті, до речі, два відстріли на обидва стволи. Також інструкція і гарантійний талон, так, гарантійна карта, фабрика броні, лучник Радом. Грот С-10-16, а ну стволи, 10-16 ФБ М1 калібр 223 РЕМ, плюс 10,5 ствол. Така штука. Також в комплекті технічка, тут всередині всякоразна, як то кажуть, йоршики для чистки, правда, я не знаю, навіщо тут такий здоровенний, виколотки різні, щіточка така, як у М16, протяжка є з латунним наконечником, шестигранники, складний шомпол з таким набалдашником, масленка і щіточок тут 3-4 штуки різні. Ще якісь патчі, здається, і таке інше. Тобто нормально, воно ще можна на ремінь вішати або кудись на рюкзак. Ну, як я казав, три магазини. Так, тут розпаковано. Так, розпаковано, мабуть, вже дивились. Я дістану один з магазинів. Виглядає класно, хоча мені не дуже подобається сам по собі магазин. Але в цілому лялька шикарна. Я б це назвав так SIG MCX для бідних. Брешу, звичайно, тому що це більше 100к коштує,
Але ну, були б у мене гроші, я б собі взяв, чесно кажучи. Мені подобається залізячка. Приклад, на жаль, не складається, але все-таки. Давайте тепер більш детальніше проїдемося по конструкції. Ловер полімерний, рукоятка може бути знята, і чимось вона навіть нагадує трохи сіговську. Верхній апер ресівер, він на всю довжину заходить на ствол до самого газблоку. Цівка теж алюмінієва з портами М-блок. Полімерний магазин, пластиковий полімерний приклад з адаптером, адаптер з алюмінія. Прикладу я спробую це показати. Порти під QD-антапки. На прикладі – раз, на ловері – два, на цівці спереду – три, відповідно, з іншого боку так само дублюється. По суті, це амбідекстерний повністю карабін, причому амбідекстерний настільки, що ви можете, так як тут вже зроблено, бачите, закрите вікно, переставити собі викид гільз на ту сторону, яку вам подобається. Тобто, якщо ви правша або шульга, ви можете переставити. Так само в самій затворній рамі переставляється личина на інший бік для того, щоб гільзи викидало вліво. Металеві, алюміній, скоріш за все, прицільні, теж свої, ФБ, логотип, фабрика броні. На борту написано ГРОТ. Рік виготовлення 22-й. До речі, що хочу сказати, відосик в мене є, де я трошки так в руках показував армійський ГРОТ, який нам поставляли в середині 22-го року, навіть на початку, зразу після агресії Кацапстану. Там були деякі нюанси по тим зразкам. Це, що ви розуміли, вже переосмислений, видозмінений і доопрацьований повністю карабін, але він повністю призначений для цивільного ринку. Тут навіть на стволах позначки йдуть, що вони повинні використовуватися тільки на цивільному ринку. Я спробую ближче вам показати. Так, що ще з цікавого? З цікавого те, що тут регульований газблок, але тут, здається, всього кілька положень. Одне положення для стрільби без саунд-модератора, тобто з звичайним дульним пристроєм. Друге положення з саунд-модератором. І третє положення – розбірка і, здається, так, от є цей фіксатор, щоб не пролюбити. От тут немає, здається, у військової версії є тут спеціальний упор, який запобігає тому, що витягується регулятор газблоку. Тобто в армійській версії, як то кажуть, зроблено на дурня, щоб солдати, коли їм нема чим зайнятися, вони руками всякі крутять, щоб вони просто не пролюбили цю запчастину. Також, як я сказав, алюмінієвий адаптер приклада. Приклад складний в нормальних країнах, у нас, звичайно, він заштифтований. Дивіться, кнопку тут натиснути неможливо, і приклад скласти теж, на жаль, неможливо. Але можна порухати трошки підщічник і змінювати саму довжину прикладу. Кілька положень. Є один, два, три, чотири. Ну, тут всі 5-6. І плюс можна порухати підщічник. Тобто вище зробити. Причому зробити його як повністю вище, так і різні рівні нахил. Ось можна повністю вниз скласти, таким чином буде більш компактно, або зробити вище. Тобто це непогано. Двосторонні рукоятки взвода затвора, але у мене щось таке відчуття, що вона буде рухатись разом із затвором, тому що вона заходить в зачіп затвором, і це можна простежити ось таким чином. Тобто затвор, коли стає на затворну затримку, і рукоятка йде разом з ним. Хотілося б побачити. А ні, виходить, все. Нема чим зачепити. Я зараз би спробував відтягнути затвор, але нема як схопитись. Скоріше за все, рукоятка стоїть на місці. Ось він виходить з зачеплення. Тут видно, ось, якщо звернете увагу, можливо, буде видно вам. Ось, оп, заскочило. А коли рукоятка повертається вперед, іде розщеплення, не розщеплення атома, а розщеплення затвора
з рукояткою зведення. Двохстороння, прикольна, нахилена вниз, але можна там два гвинта відкрутити, перевернути, і вона буде вверх дивитися, але тоді може заважати, коли ви будете взводити, якщо у вас стоять якісь прицільні, там, наприклад, оптичний приціл, загонник, коліматори і так далі. Ну, дивлячись, які, можна все придумати, буде нормально працювати. Якби це була моя штука, я б грався. Далі, що із цікавого, ну, сошки поставили махпул, які можуть, до речі, трошки провертатись, нахилятись і таке інше. Так захотів власник. Мені самому така схема подобається, я йому порадив, як мені подобалось, воно займає набагато менше місця, тому що цівка, ви можете звернути увагу, ну, доволі об'ємна в своєму поперечному розрізі, тому ліпити, наприклад, ще якісь додаткові пікатіні знизу, я не бачу сенсу, це зробити важчим сам карабін. До речі, він не зовсім легкий. Арка, ну, мабуть, в півтора рази, ну, не в півтора, а на чверть легша, чим цей карабін, хоча він якби наполовину пластиковий, і все-таки через те, що задня частина і низу нього пластикова, а алюміній середина перед і сталевий ствол все-таки трошки переважує вперед. Те, що сам власник сказав, не дуже йому зручно, двохсторонній запобіжник, двохсторонній, але коли лежить рука, як бачите, упирається в палець. Запобіжник, він з двох боків однаковий, але трошки от є нюанс. Сюди варіант, наприклад, так під 45 градусів, було просто чудово все це, щоб стояло. О, до речі, я вас бачу через порт QDM тапки. Як і було сказано, повністю амбідекстер. Магазин, що зліва, що справа. Запобіжник зліва, справа. І затворна затримка, як бачите, з обох боків. Ригер-гварда спускової скоби, скидання вказівним пальцем. Так само можна поставити знову на запобіжник. Спробую трошки розібрати. Розбірка тут невелика, але перш ніж я розберу сам карабін, давайте ми все-таки зупинимося на стволі, на цьому легше показати. Тобто 16-дюймовий ствол, газ-пістон, звичайно, тобто короткий ход газового поршня. Регулятор газовий, перше положення, друге положення і третє положення, це вже він розбирається ось таким чином. Тобто пробка газової камери і все. Можна витягнути з цього боку для чистки. Сам хід газового поршня дуже невеликий, тому що якщо звернути увагу, ось тут знизу є порти кидання надлишків газу. Газовий поршень з коротким ходом таким чином відходить буквально, ну, на сантиметр. Знову ж таки, розібрати так само його можна. Так, а де він тут розбирається? От, до речі, цей короткий виходив легше, а цей не виходить тут. Короче, таким чином рухається газовий поршень. Задає поштовх затворній рамі і здійснюється цикл перезаряджання. Довгий казенник ствола, казенник, знизу є спеціальні виступи, це для того, тут кріплення ствола всього двома болтами, вони проти годинникової стрілки закручуються з двох боків з певним зусиллям і до певної відмітки. Тут все, як я казав вже, для армійців, як для дурня, все вказано, всі мітки, риски зроблені на заводі, тому промахнутись тут важко. Тобто ствол криво не стане, він стає на своє місце, двома болтами піджимається, і на цьому все. На стволі виконані канелюри. Це як для полегшення самої залізячки, так і для кращого охолодження. Цівка тут алюмінієва, за рахунок портів M-Lock може здійснюватись
краще вентилювання самого ствола. Хто ставить накладки, це одне, але бажано всі порти не закривати, щоб вентиляція ствола була краще, він буде швидше вистигати. А таким чином полегшення і вентиляція ствола. Якщо буде видно, ось на стволі написано, до речі, тут твіст 1,9, щоб ви знали, це 16 дюймів ствол. І ще така штука написана, 223 рем, 1,9 твіст, 16 дюймів, civilian use only. Тобто він призначений тільки для цивільного використання. На бойові, не знаю, можливо, навіть не стане, хоча, чесно кажучи, який сенс заводу робити щось таке, що їм треба сильно переробляти, змінювати конструкцію. Скоріше за все, просто змінили твіст і все. Тому що у армійської версії твіст 1,7, а у цивільної версії 1,9. На версії 16 дюймов, подивимося зараз на версії 10,5 дюймов, який твіст, можливо, там або 8, або взагалі 7. Ну і, до речі, так як це не армійська версія, тут сам ловер виконаний без положення автоматичної стрільби. Тобто ловер трошки під цивільний ринок все-таки змінили. Ну що ж, давайте я спробую розібрати трохи цю штуку. Тобто цівка знімається, просто витягується щіфт, який не випадає, він там закріплений. Знімається цівка, прикручені накладки всередині, прикручені сошки. І ось сам ствол у нас виглядає. До речі, десятка версія теж має канелюри, єдине, що тут в передній частині він коротше. Так, дивимося. Ну, так як я і казав, тут версія твіста 1,7. Все-таки 10,5 дюймів. Якщо буде видно, ось можете прочитати. 223 рем, 1,7, 10,5 дюймів. Видно? Не видно? І на версії 16. Можливо, тут буде краще видно. Цівочка алюміній? Ні. Чи алюміній? Навряд чи це пластик. Це алюміній. Цівка алюміній. Але звук такий трошки доволі дивний. Той гвинт, що я казав, для того, щоб зняти ствол, є стрілка, куди треба крутити цей гвинт, і стрілка, куди крутити гвинт зліва. Вони крутяться в різні блоки, розходяться, і потім знімається ствол. Я не буду зараз розкручувати, тому що ця гвинтівка вже продана. Якби була моя, я б крутив. Ну і знімаємо ловер, вибиваємо передній пін. Якщо ми його виб'ємо, доведеться йти до Володі. До речі, доки я далеко не зайшов, у рукоятці пістолетній є контейнер для зберігання. І, здається, у версії армійській трошки не така рукоятка. Ця доволі зручна і трохи нагадує по формі зігзаурівську. Чому я й сказав, що це зігзаур для бідних. Дорожче 100 тисяч. I'll be back. I'm back. Виколотку взяв у Володі. Пін все-таки вибити краще виколоткою. І тут є невеличке заглиблення для того, щоб краще позиціонувати виколотку в піні, щоб він не зіслизнув. Знімається передня частина. Тут пін, на відміну від R15, тільки один. Бачите, задня частина заходить в адаптер прикладу, і таким чином знімається ловер. Отак він виглядає всередині. Кому це щось покаже чи ні. Затворна затримка, діваюсь, ви бачите, як піднімається. Тобто вона підпружинена. Коли тримає затвор, якщо затвор пішов назад, вона падає вниз. ОСМ зібраний повністю на спеціальній платформі. Курок трохи схожий навіть на арочний, але все-таки, мабуть, відрізняється. Хоча всередині, в кінці, якщо не забуду, покажу одну штуку. Тому що працює він не як в R15. Тут ще зверніть увагу, є якісь регулювання і таке інше. Чи це все-таки тут на гужоні вкручена пружина, яка відповідає за перемикання чіпки запобіжника. От на запобіжнику стоїть, але бачите, все одно є вільний хід.
Ресет дуже великий, оце мені не подобається. Чимось схоже на ресет у Heckler Koch МКЄ турецького. Посилені губи в самому ловері, і здається, що цей метал заходить аж в шахту магазина, до речі. Шахта магазина не повністю пластикова. Всередину вона посилена направляючими. Єдине, що от вуха, вони повністю пластикові. Нічого тут немає, ніяк не підтримується. Єдине, що пін зроблений такий, щоб не пролюбити, не загубити його. Плюс є дещо типу демпфера для курка, заспокійливе для курка. Тобто, хто любить отак просто поспускати курок, тут спеціально пластиком закрита вісь, яка не дає розбивати курку передню частину самої скоби УСМ. Поки що так. І тепер саме цікаве, можливо, хтось бачив відео до цього магазину, хлопці показували. Я нічого не маю проти хлопців. Вони показували, що там знімали якось пильник прикладу, розкручували приклад, викручували болт. Схема набагато простіша. Тут є направлялка зворотньої пружини. Її треба просто потягнути трошки вперед, і приклад знімається. Потім витягується сама направляюча з буфером, з кнопкою. Приклад знятий, алюмінієвий, як я казав, адаптер, але приклад не складається, кнопка пофіксена ось у цьому місці. Тут є штифт, який не дає прикладу складатися в бік, на жаль. Далі, штовхаємо рукоятку затвора, і виходить у нас сам затвор з личиною. До речі, отакий довгий хід личини затвора, вона виходить на таку відстань. Тут екстрактор на личині, тут ось хвостовик ударника, чи як дехто любить казати, бойка. Кампін вставляється через оцей проріз, і тут, якщо звернути увагу на профіль затворної рами, направляючи, по яким бігає затворна рама в ствольній коробці, направляючи цікаво тут виконані заодно. Ні, направляючи тут сталеві, і вони всередину вставлені в алюмінієвий корпус. Можете звернути увагу, все тут на спеціальних болтах прикручено спереду, ззаду, тобто в алюмінієвому корпусі вставлена рама з направляючими. Тут задня частина зроблена таким чином. Для запирання. Що тут ще є цікавого? Ну, рукоятка у нас лишилась, і лишилась у нас пружина газ-пістон з коротким 10-дюймовим стволом. Вікно екстракції відкрито, даст кавера ніякого нема, тому що затвор весь час в закритому положенні, і гвинтівка здійснює стрільбу з так званого закритого затвору. Дуже рідко, я думаю, що навіть ніколи не зустрічається на цивільному ринку зброя, яка стріляє з відкритого затвору. Частіше за все це кулемети. І відкритий затвор потрібен саме для того, щоб не було випадкового пострілу від високого темпу стрільби, від довгої стрільби, коли затвор нагрівається, заганяється патрон і може здійснитись випадковий постріл від гарячого затвору. А на цивільних навряд чи буде такий настріл, тому відкритого затвору не завжди знайдеться. Ось цей зацеп на затворі для рукоятки зведення, а ось це невеликий виріз, як бачите, там виходить кампін, і можна його витягнути. Я не буду діставати зараз личину, це не потрібно. Кілька бойових упорів, скільки, здається, так, шість бойових упорів. І сам екстрактор, він доволі такої теж колючої форми виконаний, доволі цікавий. Ударник, до речі, не дуже зручний, а що це? Трошки підзастране дзеркало затвора, можливо, це після відстрілу або ще хтось стріляв, я не знаю, чесно кажучи. Більш по розбірці нічого такого цікавого нема, все буду збирати. Відео довге, не хочеться робити. Дивіться хід під затвора і личини, бачите, наскільки аж заходить.
Чому не буду зараз показувати? Тому що якщо вам буде щось цікаво, ви пишіть коментарі, задавайте свої питання, а там вже будемо розбиратися. Збирається все в зворотньому порядку, треба, звичайно, задню частину направлялки пружини вставити, куди їй і треба, натиснути кнопку і просто застібаємо адаптер в апер. Після цього ставимо ловер. Ловер і пін. Можна так рукою. Все забивається, все вдягнулося. Після цього заводимо в оці пази, на цівці є спеціальні виступи, які чіпляються таким чином. І просто застібаємо цівку на місце. Все, карабін зібрано. Шикарна машинка, як на мене. Прицільні алюмінієві, як я сказав, піднімаються без всяких кнопочок і складаються так само. І, до речі, регулювання діоптра тут таким колесиком нагадує трошки Хеклеркох, тобто продумана така німецька конструкція. А, тут два положення чи три? Раз, два. Три положення діоптра тільки, на жаль. Але цілитись навіть я можу і своїм поганим зором. Я думаю, що це виконано краще, ніж було на армійській версії. Тому річ шикарна. О, і до речі, доки я не забув показати, чим відрізняється ОСМ від R15. Як ви знаєте, в R15, якщо не взвести курок таким чином, то не можна поставити на запобіжник. А тут можна. Тут ОСМ схожий на спеціалізований, можна сказати, ОСМ для зброї так званого сегменту PDV. Personal Defense Weapon. Тобто там можна ОСМ в будь-якому положенні, зведений курок, не зведений, поставити на запобіжник. Ось, наприклад, ви спустили курок, поставили на запобіжник, ви можете взвести знову зброю, але у вас він стоїть вже на запобіжнику, і курок ви знов взвели, незалежно від того, як, в якому положенні курок у вас стояв до того. Тобто, ну, дуже зручно, постійно у вас на запобіжнику знаходиться зброя. Трошки є невеличкий люфт цівки, якщо чесно, але я б з цим змирився. За ці гроші, що вона коштує, я не знаю. Я б хотів. До речі, учитуючи, що деякі арки коштують навіть дорожче за цей карабін, а тут, нагадую, зразу два стволи. 16 дюймів і 10. Єдиний все-таки мінус в тому, що два ствола, що вони одного калібру. Я ще розумів, якби був, наприклад, калібр 22 і ствол 10,5 дюймів, Бог з ним, хай глушник тут стоїть. Але от ствол, наприклад, 16 дюймів треба було робити в калібрі, ну, наприклад, 5,45 або 7,62. Хоча це потягло б за собою зміну затвора. Ну, тоді не 7,62 на 39, а 7,62 на 35, скажімо. Тобто 300 блекаут. Чому б ні? Затвор той самий, міняється тільки ствол і, на жаль, магазини. До речі, магазини – це теж фабрика броні, їхні особисті. Єдиний мінус, що трошки так грають губки, я не знаю точно, як він нормально працює. Розбирається, дуже схожий на Махпул, а тут на логотип треба натиснути, це кнопочка, знімається нижня п'ятка і все, магазин лишається таким чином. Кажуть, що сюди підходить магазин від, ну, чого кажуть, від Махпула. Володя, в тебе далеко магазин від Махпула? Можна було б спробувати, ну, зараз, мабуть, не покажу. Тут є виступ такий. Ну, повірте на слово, на військових версіях Махпули юзали, але не всіх версій. Здається, третя версія Махпула чи друга. Третя версія не стає, тому що там виступ якийсь, його треба або зрізати,
або брати просто другу версію Махпула, і все буде працювати. Тому що ці магазини, як я кажу, трошки своєрідні, але це треба випробовувати. Я не знаю, чи будуть вони завозитися окремо, але, в принципі, магазин непоганий, працює шикарно. І, до речі, дуже, дуже швидко можна міняти, як лівою рукою, так і просто скидати його і знову досилати. Подобається гвинтівка. На жаль, вона вже, як я сказав, куплена. Але будемо сподіватися, що ще їх будуть завозити. І є в мене одна ідея. Я вже, мабуть, тепер повністю погоджуся із своєю думкою продавати один із своїх карабінів. Можливо, це буде через невеличкий аукціон або розіграш, щоб можна було зібрати на щось інше, наприклад, взяти отаку штуку, щоб вам її показувати, стріляти і таке інше, щоб нікого не просити, а було своє. Але про це в окремому відео. А у мене на даний момент про цей карабін все. Підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі і приходьте в наш телеграм-канал і телеграм-чат. Дякую за увагу, всім щасливо, здоров'я, бувайте!